ось такий. От тигр, він максимально отак. Якщо його так видно, отак показувати телефоном, то не дуже зручно. Ну, отак. Він як висить. Такий красивий тигр. Він сидить на чому-то. Ну, я не буду коментувати коментарем, на чому він саме сидить. Він ось такий от красивий. Ну, ви бачите, скільки навколо нього куля. Сніговик, ще хтось. Ось. Саме тому я просто так можу його показати з усіх боків, щоб якби то компенсувати те, що я не можу так його зняти і показати краще, то в мене є доступ до усіх боків, він так висить. Для того, щоб не було образу усього так видно, саме зараз я покажу ще одного такого тигра. Це вони такі бенгальські тигри, ось. Він ось такий. Ось. Він висить. У синій шапці. Ну як його показати, ви бачите. Що тут його голками дуже закрило. Але дощиком, мішурою, голками закрило синій шапці оцього тигра. Може то тигр, може то котик. Я так не буду коментувати. Розумієте, хто як може зрозуміти. Виглядає він ось так от. Ну я не буду його знімати з ялинки, тому що це, як ви розумієте, ялинкова іграшка. А ялинкові іграшки мають висіти на ялинці. Тому згад його без коментарів. Тому що я не можу нормально до нього повернути, щоб показати. О, ось. Тому показую, як можу. Ось, на жаль, не дуже. Як хотілося, але все одно красиво, тому що ялинка компенсує те, що я не можу показати. Тому що ялинкові іграшки краще показувати на ялинці. Без ялинки то вже не те. Отак, я вважаю.